Цифри ковіду нині не такі страшні. Менше 4 тисяч заражень, а точніше 3774 нових випадки за добу. Однак це характерно для понеділка. А от прогнози на майбутнє геть невтішні. Міністерство охорони здоров'я готує нас до щоденної статистики в 5 тисяч випадків на день. Ще влітку РНБО прогнозувала загальну кількість хворих на кінець жовтня – 360 тисяч. Зараз в Україні понад 230 тисяч інфікованих. Останні новини із фронту епідемії – далі у фактах. На Харківщині, яка і так лідирує за кількістю нових інфікованих, очікують ще значнішого приросту хворих. Адже там 3 жовтня провели масштабний концерт, присвячений Дню вчителя. За попередніми оцінками, там було кілька тисяч людей, і карантинних обмежень вони особливо не дотримувалися. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, організаторам загрожує штраф від 17 до 51 тисячі гривень. Дуже важливо було для місцевої влади саме провести цей концерт. Ну, звичайно, в нас же ж... Вибори – це ж головне. Не здоров'я і життя громадян, а головне – це вибори. А в Дніпрі кількість недужих після масових гулянь на День міста збільшилися втричі. Трохи менше місяця тому в Дніпрі з розмахом провели свято. Десятки тисяч людей без дотримання карантинних норм насолоджувалися світловим та піротехнічним шоу. Відсутність захисних масок та нехтування соціальну дистанцію – за кілька тижнів місто із зеленої зони перейшло в помаранчеву. Десятків до кількох сотень інфікованих. Так зросли показники. Фахівці пояснюють таку статистику саме масовими святкуваннями. Нині госпітальні бази заповнені майже на 100%, а медиків критично не вистачає. Все більше людей зі складними формами пневмонії потрапляють одразу до реанімаційних відділень. Люди тяжело болеють. У нас в відділенні реанімації втроє увеличено кількість коек. І кожен день їх не вистачає. І ми беремо тільки тяжелих і крайне тяжелих. Місто Канів на Черкащині знову повернувся до червоної зони. У Помаранчеві побув 2 тижні. Тепер життя в місті знову паралізоване. Заклади харчування, сфера послуг, розважальні заклади не працюватимуть. Містянам доведеться здебільшого ходити пішки. По Україні 123 середня захворюваність на 100 тисяч. П'ятикратний розділ – це буде 615. У нас 671. Чому червона зона? Відсутність транспортного сполучення – одне з найболючіших обмежень, нарікають люди. Адже ні на роботу, ні до лікарні тепер не дістатися. А на таксі не настачишся, бідкаються люди. Мені ось це як вагітність з двойняшками, тим більше мені добиратися, ну, немає чим. А явку мені кожен день, бо то, що в мене, ну, ще й здоров'ям проблеми. І дуже важко. У червоній зоні Тернопіль, а в Чернівецькій області звітують про повторне зараження коронавірусом 20 людей. Христина Венгеліускайте, Ірина Цимбал, Факти ICTV.